ночи как раз пока підсохла. Часа! Досечка, це ще не тато, тато не відповідає. Це ми намагалися тільки що таткові зателефонувати, і тато не відповідав, щось або зайнятий, може працює, допрацьовує. Ну, отак от. А в мене закінчилась тільки що коуч-сесія, яка була запланована з Анею. І плюс я перебираю якраз речі, які вибралися, і які добралися під час того, як Алісочка спала. Алісунька, дякую їй величезно, дала мені змогу поспати. Алісунька дала мені змогу попрацювати. От що я хотіла сказати, тому що я подивилася урок. Я подивилася домашні завдання, почала робити вже трохи домашні завдання, тому що минулого разу я просто прокрастинувала на попередньому тижні, відтягувала все максимально просто надовго і була незадоволена собою в кінці цього тижня. Каші! Ой! Цього! О! Цього закрасує! Що я хотіла сказати, що я маю одну секундочку. Тримаю. Це я тут розвісила ще частину речей, які будуть досихати. Дай. Ну, одну секунду, доть, дай мама скаже ідею і все. Ідея в тому, що маючи можливість і підготувавшись до того, щоб задати питання, я цією можливістю не скористалася. От ви уявляєте, я подумала, що моє питання не цінне. Постав. Ні. Алісуня. Тату. Тату поки не відповідає. Тату. Thank you.
домой, домой. Пока, трамвай. Полетіли, полетіли. Ми нарешті вийшли за цілий день. Ми не виходили. Он вон летіла птаха. Диви, яка. Вау. Ми цілий день не виходили. У мене було багато роботи, яку треба було зробити для навчання. І Лісочка якраз поспала. Вона спала 3 години, відсипалася. О 4-й вона заснула. І о 7-й годині вона тільки прокинулася. Так що, ну, я вже її будила. От, так що... Ще собачка, тут місце якраз біля нашої локації. І це яка краса. Ворона? Що там? Де? Де? Аліса десь побачила ворона. Ти чуєш пташки? А хочеш до фламінго там сходимо з тобою? Хочеш? Ми вийшли просто погуляти. Без колясочки. От, тому що я вже позривала собі спину, і дівчата такі якраз сливі, вони кажуть, о, молодчики, йдіть. І якраз хочеться тіла. Он полетіла знов та пташка. Так що побажайте нам гарного відпочинку, можливо, щось засніму. Дочечка, обходь, обходь усюди, обходь. Дивись, да, давай будемо по тротуарчику йти. Оп, і вже так все підсвічено. А ми в тій стороні живемо, ми там. О, трава їде! І ти ж пам'ятаєш, по цій червоній зоні ми не ходимо, це зона вон велосипедистів. Велосипедист. Ні. Алісуня! Що це поїхала? Пока! Вон, дядя нам ще помахав. Алісочка! Для скільки щастя! Трамвай поїхав! Вона так їх любить, постійно з ними. Ой, Аліса, сходь! Вон, лелека прилетіла до своєї сім'ї. Клас! Щось там вони між собою розмовляли. Ля, літає. Полетів, полетіла, полетіла пташка. А ми прийшли до цих красунчиків. До фламінго. Опа. Ой, вони літають. Так. Ти бачила? Ліхтарик засвітився. О, ще яскравіше. Це якраз для нас. Тут доросте дуже багато квітів, якісь гліцинії, і інколи видно от, тюльпани, наприклад, потім якісь як на фіалки дуже схожі. Тут леви такі, уа! З цієї сторони Ланкастер, тут якісь ще є кафешки. І ще й от лев, диви, пащу, яку відкрив. Що я вам хотіла сказати? Що сьогодні на коуч-сесії у мене була можливість, було мало людей, було лише 8 учасників. І я просто, сикуха така, забоялася, не знаю, чомусь не підняла руку, не знаю. Мені здалося, що мій запит не такий актуальний, не такий цікавий, не такий, не такий, не такий. Сама себе загнобила в думках, думаю, от дурепа, ну оце халепа на рівному місці. Ай, весело. Ну, коротше, можливо, просто перевтомилася, і так, така була реакція, але чомусь так зневірилася трішки. Ну, от. Ну, сподіваюсь, будемо виправляти, коротше. Всім гарного вечора. Доця, не можна заходити. Зараз не працює зоопарк. Сонечко. Якесь фантастичне таке дивовижне місце, спокійне. Сьогодні, бачиш, вже дуже темно, зайчик, уже вечір. Уже ніч, уже зачинений зоопарк, уже тваринки, всі пташки. Всі відпочивай. Послухайте ці звуки, клас.
Пташечка нам співає. Саш, мені тебе не вистачає. Дось, що там? Все, ми повернулися, заходили до супермаркету, щоб погуляли, взяли, зараз покажу, що взяли сир, той, який нам подобається, смачний, плюс яєчко ми взяли. Так, потім ось такі сосиски, наш колись пригощала. Наша коляска там стоїть, нічого з неї не стало, дочечка, все добре. Ох ти ж яка! Так, плюс колись брали, от Алісочка побачила, їх захотіла, сосиски. От, плюс отаке з пеканом, з карамелькою, морозиво Аліса попросила, а для мами... Знімаю, знімаю, і для мами вафельки. І оце все разом 11 євро. Майже там без копійок якихось. Так що отак, і зараз будемо готувати вечерю. Ну все, Алісунька вже поїла морозива трохи, я прикрила, бо воно тане. Плюс відварила сардельки, сосисочки. От, гарячі, зараз поріжу, плюс сир, зараз ще давай, відвариться яєчко зараз, і тут у нас авокадо, редис, огірочок, і салат айсберг, і чія, так що зараз будемо, а це сохнуть речі ті, які не досохли нормально, Алісуня, і зараз будемо тата нарешті набирати, давай, давай, несу. Алісуні. Алісуня, чіка боніта, Алісуніта. Що ти робиш, що ти робиш? Ой, нападають. Ку-ку. Тітюнька. Ой, зараз паде наушничок. Ти мене хочеш укусити? Ти мене хочеш з'їсти? Ку-ку. Не з'їсти. З'їсти? Мама хоче з'їсти. Кусь. Ні, рятуйте, будь ласка. Ой, боляче. Кусь. Ми даємо бандушку. Кидається?
feels like the end of an era. The last time that we'll be together might sneak up on us overnight. We're all grown up moving along. We're all finding where we belong. You never know when we'll say goodnight for the last time. So while you're here, I'll waste no tears on wishing we had more time. And I hope you don't ever lose that beautiful smile. I can't lie, I'm sad to see you go, but I just want you to know how much you mean to me, how much I still need you. I can't lie, my heart is broken, won't leave these things unspoken. I know you'll have to leave, I just can't believe that this is it, isn't it? This is it. This is it, isn't it? This is it. I know that we may be farther, but we will still be together for every milestone in our lives. You're all grown up moving along. You found exactly where you belong. And I know that we'll still have our ties. So while we're here, let's give a cheer to everything we've gone through. I can't lie, I'm sad to see you go, but I just want you to know how much you mean to me, how much I still need you. I can't lie, my heart is broken, won't leave these things unspoken. I know you'll have to leave, I just can't believe that this is it. Isn't it? This is it. This is it. Isn't it? This is it. For you. Can't lie, my heart is broken, won't leave these things unspoken. I know you'll have to leave, I just can't believe that this is it, isn't it? This is it. This is it, isn't it? This is it. This is it, isn't it? This is it. This is it. This is it.
вниз дуже заважала ця зона. І я розібрала повністю наше взуття, переклала його в одну коробку, щоб було зручніше було. Я розумію, що це не спеціальний контейнер для того, щоб зберігати взуття, але все-таки трохи це веселіше дивиться і не так сумбурно. Пограй в м'ячик, пограй в м'ячик. Я думала, можливо, поставити цю скриньку поряд і коробочку із іграшками, можливо, переставити ще сюди. Але твоя зайка. Але забирає дуже багато місця саме наш цей стільчик, але він дуже необхідний, Алісі, вона через нього залізає на свої ліжка і так далі. Тому поки такий варіант, далі буду дивитися, наскільки мені комфортно, некомфортно і в такому дусі.